понеділок, 25 листопада. В ефірі «Деталі». У студії Євген Коптів. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Сьогодні дивіться про таке. У Дніпрі шахраї гіпнотизують дітей. Малеча з дому виносить гроші і коштовні речі. Відомо, що найменше про два факти. Пережив кому, а тепер вчиться ходити. У лікарні Мечникова врятували 22-річного бійця, пораненого в голову. Схуднути до нового року. Скільки кілограмів без шкоди для здоров'я можна скинути? Поради лікарів збирали журналісти «Деталей». У Дніпрі шахраї виманюють гроші у дітей. Під гіпнозом ті виносять з дому гроші та коштовності. Так, руками малечі злодії обчистили дві квартири. Як не потрапити під вплив шахраїв-гіпнотизерів? Христина Темченко розкаже. Підходять майже у притул, доторкаються до жертви і дивляться у вічі. Це типова зброя гіпнотизерів, пояснюють психологи. У Дніпрі жертвами таких маніпуляцій стали дві школярки. Згадують, як дві жінки Роми залякали так званою порчою. Почали вимагати від дівчат гроші, аби нібито зняти пороблене. Вони нам сказали, щоб ми сходили в АТБ, ну, в будь-який супермаркет, і купили одне яйцо. Зробив це, ми їх зустріли на поляні, вони там... Сказали, чтобы мы загадали несколько желаний, типа подули на яйцо, и потом она его разбивает, и там как будто бы какая-то то ли змейка, то ли червяк, что-то того рода. Она сказала, что это как бы наша порча, и чтобы ее снять, нужно все наши материальные вещи. Гроші, прикраси, усе цінне, що могло вміститись у кишеню. Дівчата винесли з квартири і віддали шахрайкам. Коли прийшли до тями, кажуть, намагалися повернути речі, що віддали, утім, марно. Пришли обратно, но ее уже, понятное дело, не было. Мы пошли в парк дальше искать ее, но ее там уже, ну, тоже не оказалось. Пошли по ближайшим ломбардам, тоже не было. За неделю до этого я в школе перед классом проводил занятия о том, что опасно разговаривать на улице с незнакомыми людьми. Необходимо держать дистанцию. Лучше вообще с незнакомыми не разговаривать. У нас был пароль с дочкой. Пароль на случай опасности. Не сработало и вообще ничего. Психологи кажуть, головна тактика шахраїв-гіпнотизерів – нав'язливий тиск на свідомість. Особливо піддаються таким маніпуляціям діти і пенсіонери. Маса раздражителей, перегрузка рецепторов, ему дают команду перезагрузиться. И между этим вот идет какое-то такое, может быть, явное скрытое внушение. Да? То есть человек абсолютно вот, неосознанно, скажем так, сдает то, что у него на руках есть, да? Что просто это прекратилось. Та уникнути впливу можна. Варто не зосереджуватись на словах і рухах гіпнотизера та якомога далі відводити погляд. Що стосовно шахрайок, дівчатам вдалося їх сфотографувати. Обидвох вже затримали. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. За що санкція статті, яка передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 3 років. У поліції попереджають, аби убезпечити дітей від таких маніпуляцій, потрібно проводити з ними виховні бесіди, а тримати гроші і цінності у сейфах. Христина Темченко, Олексій Олійник. Деталі. П'ятеро людей загинули у пожежах минулого тижня. Ще четверо постраждали. Один з останніх випадків стався у Кам'янському. Горіла квартира на першому поверсі. 67-річну жінку врятували вогнеборці та передали медикам. Пожеж побільшало. Рятувальники пояснюють це використанням приладів для обігріву. Це проблема на сьогоднішній день є те, що зниження температури повітря навколишнього середовища. Люди розпочали ввімкнення електроприладів, опалення, обігріву. І несправна проводка приводить до того, що є ймовірні причини того, що загорання йде від цих конкретно приладів. У Мечникова повернули до життя 22-річного Єлизара. Боєць отримав поранення у Зайцевому. Пережив десятки днів коми та втрату пам'яті. Нещодавно йому в череп встановили титанову пластину. Деталі порятунку у Людмили Литвиненко. 22-річний Єлизар – старший солдат Нацгвардії України. Надскладне уламкове поранення в голову боєць отримав у Зайцевому ще 14 лютого. Після пережив декілька тижнів коми, втратив пам'ять та не міг рухатись. Як ранення случилось, я не пам'ятаю. Коли сюди приїхав, то я не мог говорити. Я думав, це сон.
и все. Сейчас я проснусь, и все будет как прежде. Декілька операцій і відновлювальна терапія допомогли бійцю не лише вижити, а й прийти до тями. За 9 місяців Єлизара знову прооперують. Цього разу у череп встановлять титанову пластину. Ви бачите доопераційні знімки Єлизара. Це те, що залишилось, бачите, величезний фрагмент кістки відсутній, десь 12 на 12 сантиметрів. Операція тривала більше 2 годин. Для того, щоб відновити повністю анатомію черепа, потрібна майже ювелірна така підгонка. Єлизар зможе жити нормальною повноцінною життю, знаходитися в обществі, не боятися, що він десь случайно може прикоснутися або ударитися і потеряти сознання. Він пробував вже ходити, він двигається, кушає самостійно. Лікарі кажуть, Єлизара випишуть із відділення реанімації вже за декілька днів. І він продовжить реабілітацію. Зараз, звісно, заняття треба розробляти і ручку, і ножку. Ну, ти ходиш, ти вже можеш придвигатися. Це вже дуже здорово. Людмила Литвиненко, Андрій Миронюк. Деталі. Рік українсько-австрійських відносин. Сьогодні Борис Філатов приймав у мерії посла Австрії в Україні. Пан Гернот Пфандлер вже 3 місяці на новій посаді. У нас він вперше. На офіційній зустрічі говорили про Дніпровський та Віденський аеропорти, інфраструктуру та культурні заходи. Далі дипломат планує відвідати ще кілька українських міст. Хотілося б у вашому лице передати большую благодарность народу Австрии за поддержку нашей страны. Последний раз мы встречались с вашим предшественником на открытии консульства. Прошло, получается, уже 3 года, поэтому рады опять видеть австрийскую сторону. В первые месяцы своего назначения я запланировал посетить все города, в которых есть почетные консульства. И один из них, конечно же, Днепр. Вчера у меня уже была возможность немного познакомиться с вашим невероятно красивым городом. Без розрізів, шрамів та тривалого відновлення. Так у всьому світі лікують вроджені вади серця. В Україні ендоваскулярна хірургія по кишені не кожному. Вартісний імплант не в змозі оплатити і родині 13-річної Даші з Харківщини. Як допомогли дівчині? Дивіться. Поділитися найважливішим – підтримати одне одного. Щодня вони збираються разом. За себе вже мало. Обращаєш на себе увагу. Більше за внуків, за дітей. І то діти вже не так вже пішли на свій хліб, а за внуків, звісно, переживаєш. Улюблена онука Даша – одна з наймолодших в сім'ї. Вона наполегливо опановує англійську, аби вільно спілкуватися за кордоном, бо має мрію. Поїхати за границю, там працювати, відкрити свій бізнес. Завжди активна дівчина ніколи не вирізнялася слабким здоров'ям. Тож несподіваною для родини стала новина, що у Даші вада серця. Звісно, всі були на взводі, були всі, звісно, тяжеловато було. Лікарі наполягали на операції. Пояснили, що отвір у серці дівчини треба закрити оклюдером, спеціальним імплантом, бо стан здоров'я під загрозою. Але де знайти кошти, родина не знала. Врачи сказали, скільки стоїть цей прибор, яку стоїмость все це вийде. У нас таких грошей не було. По допомогу звернулися до фонду Ріната Ахметова. Там уже 7-й рік надають оклюдери дітям із вадами серця. У фонді швидко відгукнулися на прохання. Дякую, що є такі люди, відкликаються. Така допомога, такий вклад в моєго дитину. До столичної лікарні вирушили разом. Даша з мамою та тіткою. У найважчі моменти її сім'я, як і завжди, поруч. Не плачь, Даша. Перед операцією дівчинка нервує. Один уколчик і ми спимо. Команда кардіохірургів менше ніж за годину закриває.